Прогноз погоди на 12 лютого. На Буковині хмарно з проясненням. Вночі без істотних опадів, вдень місцями невеликий дощ. Вночі та у першій половині дня туман, слабка ожеледь. На дорогах ожеледиться. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 2-7 морозу, у горах 5-10 морозу. Денна температура становитиме 2-7 тепла, в горах до 10 тепла. У місті Чернівцях хмарно з проясненням, без істотних опадів. Вночі та у першій половині дня туман, слабка ожеледь. На дорогах ожеледиться. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 4-6 морозу. Денна температура становитиме плюс 3-5 градусів. Прогноз погоди наданий Чернівецьким гідрометеоцентром.